Олена Морозан плете чергову маскувальну сітку на фронт. Розповідає, вирішила займатися цим спонтанно, з початком повномасштабної війни, адже хотіла бути корисною. Коли я перший раз йшла на ту локацію, де збиралися плести сітки, я передивилася декілька відео, щоб не виглядати, як то кажуть, бездарною в цьому плані. Ну, але виявили, що всьому навчають, а вже через певний час навчала я сама. Потім сама собі подумала, можливо, до цього потрібно було долучитися ще з 2014 року. Окрім того, що це допомога безпосередньо нашим військовим, насправді для мене особисто це своєрідна така медитація. Тому що коли ти робиш справу, яка корисна, і вона тебе насправді заспокоює. Каже, вдячна всім, хто допомагав з матеріалами і долучався до плетіння сіток. Однак наголошує на одній із проблем суспільства – знецінення своїх можливостей і вкладу. Ну, приміром, бачать люди пост, да? Нам потрібна тканина там в якомусь масштабі. Зрозуміло, що на таку сітку будь-якого розміру тканини потрібно багато. Але люди навіть не замислюються часом про те, що там одне простирадло, да, яким там не потрібно відповідного кольору, з відповідної тканини, вони можуть допомогти. Дуже багато замовлень, дуже багато різних локацій, куди ми передаємо. Взагалі 90% передаємо поштою. Продовжують свою діяльність і волонтери Добробату. Куратор миколаївського підрозділу Юрій Осіпов розповідає, за 2023 рік відновили покрівлі в майже 170 об'єктах, що були пошкоджені внаслідок російських обстрілів. Розпочинали ми то з допомогою місцевому населенню частні будинки, але встигли зробити і школу в Миколаєві, гімназію, і зараз будемо робити бомбосховище. Головною проблемою для волонтерів президент організації «Молодь майбутнє нації» Євгеній Нотевський називає бюрократичні перепони у ввезенні гуманітарної допомоги до України. На жаль, бюрократична процедура ще більше ускладнює цей процес. Але ми віримо в те, що уряд, парламент зроблять все можливе, щоб знизити бюрократичну планку. Розповідає й про волонтерські активності, гроші на які залучали через донати небайдужих людей. Виготовляли глушники для автоматів Калашникова, полум'ягасники, кішки для розмінування деокупованих територій. Продовжували виготовляти маскувальні сітки. Встановили навіть національний рекорд України з виготовлення найбільшої за своєю квадратурою маскувальної сітки. В 2023 році з гуманітарною місією на Миколаївщину приїздили також іноземні волонтери. Допомагали у відновленні будинків, надавали продукти, організовували безкоштовні секції для дітей. Працював і гуманітарний штаб ДОФ, де влаштовували різні благодійні заходи. Для дітей-переселенців був організований літній табір, котрий відвідало 250 діточок на протязі 10 заїздів. Також за 23 рік була поліпшена праця з міжнародними організаціями, що допомогло надати більше допомоги місцевим мешканцям у вигляді води, у вигляді продуктових наборів. Також, говорить Михайло Фатієв, допомагали водою і одягом жителям постраждалих сіл від підтоплення внаслідок підриву Каховської гідроелектростанції. Радниця начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Нелія Ровенко говорить, працювали над покращенням комунікації серед волонтерів. Цього року ми зробили перший в Україні масштабний з'їзд наших волонтерів Миколаєва та Миколаївської області. Це було з ініціативи нашого голови облдержадміністрації, військової адміністрації Віталія Кіма. Був створений чат, тоді ми додаємо всіх волонтерів. Спочатку ми повністю перевіряємо їх, тому що ми розуміємо, всіх ми не можемо знати. Каже, в Миколаївській області станом на грудень 2023 року зареєстровано понад 3,5 тисячі волонтерських організацій. З них є такі, як і з юридичними, на юридичні особи, так і не юридичні. Це близько 500, які не мають статусу юридичної особи. Лише за 23 рік було створено нових, більше 100 організацій. Волонтер – це людина за покликанням душі. Людина, яка один раз щось зробить добре для іншого або простягне свою руку допомоги, навіть не знаючи, що це називається волонтерство, вона вже ніколи більше не зможе зупинитися. Назарій Рубаняк, Суспільне, новини.